13-й годині до залу суду ввели 4 обвинувачених. Головуючий суддя Сергій Кунцьо оголошує про початок засідання. Буде слухатись кримінальне провадження, внесене від Андрія Зустого Ростислава за номером 120, 162, 101, 2003, 25 від 27 травня 2016 року щодо Закутнього Олександра Петровича, обвинуваченого в чині кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 28, пунктом 4, 6, 11, 12, 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Допитують першого свідка зі сторони обвинувачення – тернополянина Олега Стахіва. Це було весною 2016 року, якщо не помиляюсь. До мене звернулися за купівлею ноутбука. Я поміг їм купити ноутбук. Це було, не знаю по імені, чоловік 2 метри зросту. Запитав, чи в мене є продажі GPS-трекери. Я відповів, що ні, не маю, але я йому допоміг знайти в інтернеті, на сайті. Чи знали ви, для чого буде використовувати цей чоловік вказані пристрої? Ні, але я щось так зауважив, що це буде, якщо це GPS-трекери для автомобілів, знаєш, це будуть використовуватись десь для відслідковування автомобіля якогось там. Наступний свідок, якого сьогодні допитали, Олександр Бойко з Кременця. По факту вбивства Віталія Ващенка мною здійснювались пошукові заходи з метою встановлення осіб, які причетні до вчинення даного злочину. 27 числа мною було отримано доручення з метою перегляду відеокамер, камер відеоспостереження міста Кременець, оскільки була отримана інформація, що до вчинення даного злочину можуть бути особи причетні, які рухались на автомобілі Audi 80 золотистого кольору. Опрацьовуючи дану інформацію, я переглядав відео на АЗС ВОК, що знаходиться місто Кременець по вулиці Лятуринської. Під час перегляду даного відео мною було виявлено автомобіль Audi 80 золотистого кольору, з якого був виходив чоловік, водій, і розраховувався на касі. Після того дане відео мені надали представники АЗС ВОК, в подальшому я його направив у слідче відділення Кременецької ОП для долучення до кримінального провадження. Прокурор Леонід Бучковський подав клопотання про продовження обвинуваченим терміну тримання під вартою на 60 діб. Є підстави вважати, що обвинувачені в зв'язку з тяжкістю вчиненого ними злочину зможуть переховуватись від суду, незаконно впливати на свідків потерпілих, показання яких є необхідними до безпосереднього дослідження в залі судового засідання, вчиняти інші кримінальні правопорушення, а також враховуючи окремо тяжкість вказаного покарання, яка загрожує вказаним особам, вважаю, що більш інший м'який запобіжний захід не забезпечить можливості запобігання зазначеним ризикам. Вдова Віталія Ващенка Наталія сьогоднішнє слухання прокоментувала так. На мою думку, і думаю, що всіх остальних присутніх в залі судового засідання, можна зробити висновок, що їхні покази були досить важливими і, крім того всього, обґрунтованими, і обвинувачені навіть самі підтвердили, що вони зверталися за допомогою до тих людей, які от сьогодні виступали свідками. Захисники обвинувачуваних від коментарів відмовилися. Наступне засідання у справі вбивства Віталія Ващенка призначили на 12:30 10 вересня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.